Головне багатство кожної держави – її громадяни. Життя та здоров'я людини завжди посідають перше місце серед цінностей будь-якої цивілізованої країни. Наша надія, наші сподівання, наша зміна – підростаюче покоління. І здоров'я українських дітей визначає сьогодні майбутнє здоров'я та працездатність нації в цілому. У різних регіонах України за останні роки значно зросла кількість дітей, що мають різні, в тому числі хірургічні, патології. Щорічно дедалі більше немовлят з'являються на світ недоношеними. Раніше від визначеного природою терміну вони розлучаються з материнським лоном і змушені вести драматичну боротьбу за життя. Пройти спеціальну діагностику та отримати необхідне лікування для більшості дітлахів – справа непроста. А якщо вони мешкають у невеличкому містечку чи селі, то й зовсім нереальна. Часто останньою надією хворої малечі та їхніх батьків є українська дитяча спеціалізована лікарня «Охорона материнства та дитинства» – ОХМАТДИТ. Готуючись до 10-ї річниці Державної незалежності України, національний оператор мобільного зв'язку компанія «Київстар GSM» започаткувала благодійну акцію «Добрий дзвінок», спрямовану на підтримку охорони здоров'я дітей України. Ця добровільна акція тривала протягом серпня, і до участі в ній мали можливість залучитися усі абоненти компанії. Перші добрі дзвінки зробили співробітники «Київстар GSM». Їх підтримали контрактні абоненти та користувачі передплаченого сервісу SNBase. Телефонування за номером 910 підтверджувало бажання будь-якого абонента взяти участь у цьому заході. Много проблем, которые нуждаются в значительных капиталовложениях. Полное финансирование больницы, которое требуется, оно, в общем-то, невозможно, поэтому все благотворительные акции, которые проводятся, и участниками, которыми мы являемся, для нас очень важны. Вибір саме такого напрямку благодійності та медичного закладу, якому призначається допомога, з боку компанії «Київстар GSM» не є випадковим. «ОХМАТДИТ» – це спеціалізований дитячий діагностично-лікувальний багатопрофільний заклад, де працюють висококваліфіковані лікарі більш ніж 30 спеціальностей, що мають багаторічний досвід лікування тяжкохворих дітей зі складними патологіями. Найбільш тяжкі діти з України поступають саме сюди. И они требуют значительно больше затрат, чем лечение более-менее сложных заболеваний, которые можно провести на уровне районной больницы. З використанням сучасних методів обстеження тут надають допомогу дітям та жінкам, які отримали направлення лікувально-профілактичних закладів України та тим, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Щорічно до консультативно-діагностичної поліклініки за порадами звертаються понад 300 тисяч маленьких пацієнтів. У стаціонарному відділенні лікарні протягом року проходять лікування до 20 тисяч хворих дітей, більшість з яких приїхали сюди з різних регіонів України. Задача, которая стояла перед больницей, она стояла одна и та же. Это лечение, оказание медицинской помощи детям. И у нас, в общем-то, в год в больнице проходит около 7 тысяч операций различной категории сложности. Но практически операции проводятся на всех областях, как говорится, человеческого организма, исключая сердечно-сосудистую хирургию и нейрохирургию. Остальное оперируется, как говорится, все. Протягом багаторічної історії свого існування цей лікувальний заклад здобув авторитет і повагу в медичних колах та любов і довіру у вдячних пацієнтів. Дитяча спеціалізована лікарня «ОХМАТДИТ» знана в усій країні. І вже утвердилося переконання – якщо є хоча б крихта надії на допомогу, то тільки тут це можливо. Мы и не стоим тоже на месте, внедряем новые методы лечения. Вот внедряем в детстве лапароскопию сейчас. То есть в Киеве еще у детей никто ее не делает. Мы уже начали делать и сделали около 25 операций. Наметили на этот год себе внедрить тоже, в общем-то, такие современные новые методики. Это компьютерная томография. Мы хотим, как говорится, тоже, в общем-то, быть пионерами в этой области. Але зараз ця унікальна лікарня через брак фінансування з боку держави, як і усі медичні заклади країни, переживає важкі часи. У надзвичайно скрутному стані перебувають педіатричні відділення для дітей молодшого і старшого віку, неврологічне відділення, відділення отоларингології, які розташовані в пристосованих приміщеннях. Проблем у нас багато. Це, во-первых, закупка медикаментів. Второе, треба підтримувати матеріальну базу. Як ми не хочемо, стіни є, стіни. Треба в порядок приводити матеріальну базу.
Матеріально-технічна база більшості стаціонарних відділень в старих, неодноразово реконструйованих корпусах сьогодні вже не може відповідати сучасним санітарно-технічним умовам. Нам би хотілося мати обладнання останнього покоління. Почему? Потому что развитие технической мысли не стоит на месте, как вы знаете. Оборудование, которое проработало 5 лет, оно уже считается для нормальных клиник морально устаревшим. Лікарня була побудована 107 років тому для незаможних за рахунок благодійних внесків власника цукрових заводів Миколи Терещенка. Охмадит зараз є чи не єдиною надією повернути щасливу усмішку хворій дитині, подарувавши їй можливість одужати якомога скоріше. І ця лікарня зараз сама конче потребує допомоги кожного з нас. На заклик національного оператора мобільного зв'язку компанії «Київстат GSM» пролунало майже 15 тисяч добрих дзвінків, які врятують життя сотням дітлахів з різних куточків України. Майже 73 тисячі гривень, зібраних внаслідок проведення благодійної акції і перерахованих дитячій спеціалізованій лікарні «Охмадит», будуть спрямовані на ремонт відділення реанімації. Висока ступінь довіри клієнтів до національного оператора мобільного зв'язку виявляється не тільки у зростанні абонентської бази компанії, що зараз становить вже більше 800 тисяч, але і в масовій підтримці благодійних заходів, ініційованих «Київстар GSM». Акція великолепна. Це хороша ідея прийшла. «Київстар» – прекрасна, великолепна ідея. Може, і інші компанії підхватять цю ідею і будуть допомагати лікарні. Ну, лікарня – головна, вважається, на Україні. Тобто, якщо нікуди вже йти і їхати людям, то вони приїжджають сюди, і ми стараємося вже, як можемо, допомогти їм. Тобто, тому в цю лікарню, мені здається, стоїть і вкладати, хоч одну лікарню підтягнути до нормального європейського рівня. Предложение «Київстар» об организации акции по проведению и оказанию реальной помощи Ахмадету, оно воспринято с радостью, с надеждой. Почему? Потому что помощи сейчас, на сегодняшний день, именно такого характера нуждаемся. Акция «Добрий дзвінок» была дещо незвичною. Адже до Дня знань компанія «Київстат GSM» подарувала для маленьких пацієнтів, які зараз знаходяться на лікуванні, ціле свято. Більше 50 дітей взяли участь у конкурсі дитячого малюнку. Переможці отримали від національного оператора мобільного зв'язку гарні м'які іграшки, а інші учасники цього конкурсу – заохочувальні призи. Адже подарунки люблять усі діти. Хотілося б мені, звісно, в першу чергу від імені всього колективу поздравить «Київстар GSM» вот с такой хорошей идеей. Хотелось бы, чтобы к подобным акциям присоединилось как можно больше различных промышленных, коммерческих организаций. И сейчас очень важно, чтобы одной из составляющих их деятельности вот была меценатство, благотворительность. Меценатство в Україні відроджується. Саме відроджується, бо наша земля має давні і славні традиції благодійництва. Освітянська і медична галузі, залишившись наодинці зі своїми фінансовими проблемами, гостро потребують допомоги. Дітлахи, які років через 10 стануть повноправними громадянами України, мають зростати здоровими і щасливими. Благодійна акція «Київстат GSM» мала на меті саме це. Хотим еще раз поблагодарить всех наших абонентов, которые приняли участие в этой акции. Мы надеемся, что это не последняя такая акция у нашей компании. Это только первая, вот этот вот первый звоночек добрый. И мы бы хотели продолжать. Добрий дзвінок для Охмадита – це спільний внесок співробітників та абонентів компанії «Київстат GSM» у поліпшення медичного обслуговування майбутнього нашої країни, а значить і у зміцнення її незалежності. Хочеться вірити, що ініціатива національного оператора мобільного зв'язку стане добрим прикладом для наслідування для усього вітчизняного бізнесу.